Справа літака Іл-76 зрушила з місця. Плотницького, Патрушева та Гурєєва об'явлено у розшук. Прокуратура Дніпропетровської області зробила офіційну заяву. 2 роки тривало слідство по причинах падіння літака Іл-76 та загибелі військових і екіпажу. Зараз оголошена підозра за статтею 258 частиною 3 «Терористичний акт, що призвів до загибелі людей». Вона передбачає позбавлення волі на 10-15 років або довічно. Підозру оголосили лідеру так званої ЛНР Ігорю Плотницькому на час коєння злочину, голови батальйону «Зоря», Андрію Патрушеву та Олександру Гурєєву, які виконували його накази. Усі ухиляються від слідства, вони знаходяться за межами України чи на окупованих територіях. Через те 22 червня прокуратура отримала дозвіл на спеціальне розслідування. Воно здійснюється без участі підозрюваних, так званий принцип «in absentia». І полягає він у тому, що повістки, виклик до органів слідства буде розміщуватися на офіційному сайті органу досудового розслідування, а саме Служби безпеки України, та у виданні загальнодержавного розповсюдження. Це урядовий кур'єр. Це перше. А процесуальні документи, які будуть складатися зараз, вони будуть вручатися, направляти адвокатам, захисникам підозрюваних.